Вітаю гостей і підписників каналу Boulder23. Сьогодні у нас на огляді мрія геймера після майнінгу. Це відеокарта RTX 3060 на 12 ГБ PCI-Express 4.0 GDDR6 з рейтрейсингом та DLSS. Як ви бачите, це бюджетний варіант Asus Dual, але вона все одно оверклок. І це не найгірший варіант, тому що є з одним вентилятором, а тут у нас їх навіть два. Ну ж бо, дивіться, що там у нас в коробці. Коробочка у нас маленька, гарненька. Передній вид ви бачили. На задньому вказуються її деякі особливості, у тому числі і вентилятори XLTech. Вони дуже цікавої форми, я вам покажу далі. Ну, звичайно, підсвітка. І ось зовнішній вигляд самої відеокарти. Розкриваємо коробочку. Картончик тут тоненький, тому не дивуйтеся. Звичайно, бюджетний варіант пакування. У коробочці звичайна підкоробочка, де знаходиться сама відеокарта. Ось воно. Куплялося все це добро на розетці UA. Чеки, гарантійки і все інше на місці. Стандартна пакування. У самій коробці ще є, окрім цього, мануальчик, який сховався в спешл коробці. Наклієчка, але я її не використовував, так вона і стоїть. Далі її вдимо. Розглядаємо саму відеокарточку. Ось вона. За розмірами вона не більше 20 см. Маленька. Заглушки стоять, захист на усіх місцях з'єднань та на PCI-Express. Передня сторона досить цікава. Своїми вентиляторами нестандартними, які збільшують наддув на радіатор охолодження. Радіатор охолодження також один з найкращих у бюджетному сегменті. У нас ми маємо 4 трубочки, які нікельовані, все ж таки нікель в них був, вони не залишили голими мідні вставки. І, як ви бачите, чіпи пам'яті приєднані до радіатору охолодження через термопрокладки, які досить непоганої якості, не течуть поки що, але потім буде видно. Ну, це добре, тому що деякі фірми рішать цим, що є підтікання термопрокладок. Задня частина, як ви бачите, металевий бекплейт, де також є прокладки, термопрокладки для відведення тепла. Ну і пломбочка стоїть. Відеокарта куплялась нова, звичайно ж, з гарантією, щоб не мати сумнівів, чи після майнингу, чи ні. Хоча я, як користувач відеокарт після майнингу, скажу, якщо нормально її експлуатували навіть у майнінгу, то вона ще буде жити і жити. А якщо з неї всі соки, так би мовити, вичавили, то тоді, звичайно ж, вона і не буде працювати. Задня частина для видову залишків гарячого повітря і наші порти. Дисплей-порти 3 штучки і один HDMI. DVI вже немає, тому що це вже 3000 серія. Що можу сказати за системою живлення? 8 пін, як ви бачите. Відеокарта небагато їсть, їй вистачає цього 8-пінного живлення. Не сказав би, що вона дуже перегрівається, але все ж таки є досить шумною, якщо порівнювати з трьохкулерною версією. Але для RTX 3060 трьохкулерна система є надлишковою, тому це оптимальний варіант, а однокулерна, я думаю, це недостатньо. Тому цей варіант є оптимальним для даної моделі. В себе показувана у сучасних іграх дуже непогано, тому що це дійсно ще актуальне нове покоління. Звичайно, вже вийшла 4000 лінійка, але поки з'явиться 4060, 4070, це топ бюджетного сегменту. Можна сказати, навіть не бюджетного, а середнього сегменту, тому що є RTX 3050, це найбюджетніший варіант, а RTX 3060 це щось трохи вище і краще. Ну і, звичайно ж, відеобуфер у 12 ГБ пам'яті для високих розгалуджень і для застосування у іграх та програмах
для монтажу ТД і ТП дуже актуально. Звичайно, як ви знаєте, в RTX 4090 і у інших є 24 ГБ, але це надлишкові гігабайти, які поки що не застосуєш ніде. Ігри сучасні навіть стільки не зможуть застосувати. Але все ж таки на якесь майбутнє залишки є, тому 12 ГБ відеопам'яті для неї я як стрімер, який інколи проводить прямі трансляції, задоволений нею. Звичайно ж, можу сказати, що епоха майнінгу переживає другий спад, можливо, колись закінчиться домашній майнінг, але після того, як ефір вимкнули з майнінгу домашнього, все ж таки є альткоїни, які трохи дешевші, трохи інші, але будуть теж набирати популярність, тому повністю сказати, що домашній майнінг помер, це не так. Але вже геймери можуть видихнути трохи повітря і купляти потрохи відеокарти, тому що ціни на них падають і вони стають доступніше. Я брав цю модель ще за 20 тисяч гривень, попередньо продавши свою GTX 1060 на 6 ГБ, і повністю задоволений. Але було б краще, якщо була б ціна приємна, але не така завищена, тому що дійсно ці ціни – це забущені ціни на піку майнінгу, тому це завищені ціни. Ну, геймери, вітаю вас з тим, що можна вже купляти техніку. Хотілося б привітати з тим, що в Україні все наладилось із перемогою, але це ще попереду. Тому, якщо вам сподобався даний огляд, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобався даний огляд, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити у дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, які будуть виходити. Все, усім дякую і до нових зустрічей. Всім па-па!